Свято Івана Купала гучно відгуляли у селі Андріївка в Кегичівській громаді. Народні пісні, танці, а ще традиційні обряди очікували на гості, які з'їхали зі всієї громади. Шановна громада та гості нашої АТГ, дозвольте мені від імені народного депутата України Юлії Олександрівни Світличної, від імені Кегичівської селищної ради привітати вас з таким святом. Знаєте, незалежно від того, чи знаєте, хто сьогодні чарівний цвіт папороті, я бажаю кожному із вас бути щасливими. Що означає бути здоровими, бути впевненими в завтрашньому дні та завжди повертатися до рідної домівки, яка сповнена затишком, любов'ю та благополуччям. Саме завдяки депутатам від блоку «Світличної разом» та народній депутації Юлії Світличній у громаді вдалося організувати такі масштабні гуляння. Сьогодні дійсно свято Івана Купала, на яке зібралась досить велика кількість людей, тому що в минулому році, в зв'язку з цією ситуацією, яка була з пандемією коронавіруса, свято не проводилось, люди скучили за цими дійствами, люди дійсно хочуть відпочинку, хочуть уваги, тому сьогодні їхні емоції переповнені і вони зібрались для того, щоб святкувати. Відьми водяні, справжнє купальське вогнище, а також частування. Розваги тут були на будь-який смак. Свято дійсно чудове. Виступають місцеві артисти. Київщина багата талантами. Танцюристи, співаки, ну і наші такі всі герої, казкові, історичні. Ну, з усією любов'ю, ви ж бачите, свято підготовлене і люди відпочивають з задоволенням. Дуже гарне, дуже домашнє свято, дуже веселе, дуже таке талановиті актори, гарна організація. Ми їздимо сюди кожного року. Дякую, в цьому році дуже гарне свято, ну, нам сподобалося. Люди гуляли до опівночі, а потім за стародавньою традицією незаміжні дівчата ворожили на любов, опускаючи вінки на воду. За повір'ям, якщо вінок приставав до берега, то в цьому році весілля не буде. А якщо вінок відплив далеко, дівчина зустріне свого судженого і її чекатиме щасливе майбутнє. Юлія Котелевська, Дмитро Пазняков, «Вечірні новини».